Запалюєш сірники, а на них Шевченко. У Черкасах представили незвичного Тараса Григоровича. В єдиному у світі музею книги Кобзаря презентували унікальну колекцію, де автор не Шевченко. Обгортки, шкатулки, годинники та навіть електробритва. Де ще побувало зображення митця, розкажуть наші журналісти. Якщо купюрами з Шевченком вже нікого не здивуєш, то цей мистецький арсенал затримує увагу надовго. У невеликому приміщенні – оригінальна колекція особливого Кобзаря, де за експонатів хоч і буденні речі, але в незвичному оформленні. І з кожного предмета видніється великий Тарас Григорович. Навіть на упаковці для бритв. От, цікаво також, у нас є і паличка, з якою ходила людина, певно. На руків'ї теж витисаний Шевченко в шапці, в кожусі. Тобто людина опиралася на Тараса Григоровича, він допомагав людині ходити. Налити молока чи води можна ось із цього львівського жбан-глечика, який зробили у вигляді погруддя Шевченка. Або зберігати засоби гігієни у мильниці з вусатим кобзарем, яку виготовили у 20-х роках минулого століття. Більш сучасні харків'яни. Вони навіть на своїх бритвах та брелках для ключів зображають пам'ятник Шевченку. Такий побутовий Тарас студентам більше до вподоби. Вони ж звикли його бачити лише офіційним, та й то в університетських студіях. Ніколи не могла подумати, що Шевченка може бути настільки багато. Ніколи не могла подумати, що його портрети можуть зображувати на якихось побутових речах, наприклад, на сірниках, або на запальничках, або, наприклад, на картах. Якщо на поштових марках, футболках, чашках, годинниках та канцелярії Шевченко не в новинку, тут можна знайти репродукції його картин на гральних картах. Або ж на сірниках, шарфах, шкатулках, цукерках та навіть наліпки на смартфон. Таку колекцію працівники збирали ще з часів створення музею. Екземпляри викупляли у колекціонерів, привозили з відпусток, приймали подарунки від людей та організацій. Колекція цих речей у нас від дореволюційних. Найстаріший експонат – це обгорточка для цукерки із зображенням Тараса Григоровича 1913 року. Ну і до найсучасніших, до 200-річчя особливо. Ну, навіть ось виробники кефіру на Тернопільщині вирішили вмістити і портрет Шевченка, і його слова, і циферка 200. Подивитись по-новому на звичні речі можна у єдиному у світі музеї однієї книги «Кобзар Тараса Шевченка» до травня. Яна Федоровська, Віка, новини.